Вітаю вас! Це AI House Podcast, подкаст, в якому ми спілкуємося про штучний інтелект та нові технології. Я його ведучий Роман Кислий, і сьогодні ми спілкуємося про Мілтек та стартапи з Сергієм Купрієнком, CEO стартапу Swarmer, а також ex-General Manager of Research в компанії Squad. Сергій Вітаю. Привіт. Дякую, що запросили. Від подкасту до подкасту будемо запускати в наступному році новий сезон. Приходьте до нас теж гості. Добре, як в тебе Е, Прекрасно. Розкажи, напевно, трошки більше про свій бекграунд. А взагалі розкажи, чим ти займався, який в тебе профайл і чим ти займався, може, ще доскву. Я так якось сказала, що останні, мабуть, років 15 я займаюся штучним інтелектом, комп'ютерним зором та трошки embedded і трошки системи з цим пов'язаними. До компанії Squad ми декілька років займалися розробкою програми, розробкою розпізнавання номерів. Тому якщо ви їздите по Києву і попали під спід камера, то пробачте це наша робота. Я буду тобі штрафи відсилати. Ні, це я тобі буду штраф Е, І е, після, цього, після цього я почав працювати в компанії «Сквот». Компанія Сквот це РД-центр е, е, однієї з великих компаній західних. Я займався там розробкою настільки розробкою, я займався там формуванням е, команди, яка працювала з технологіями штучного інтелекту, е, комп'ютерного зору. Е, ми колись починали з маленької команди, здається, в 16 людей, і на момент, там, на момент початку насправді повномасштабки, загалом в двох командах було там, більше 600 людей. До речі, самі, самі найкращі спогади дуже вас люблю і обіймаю всіх, хто, всі, хто нас зараз слухає. Uh... Це серйозно, велика кількість людей. На LinkedIn в тебе написано, що ти пішов з позиції head of research так. і пішов робити свій стартап. Так, розкажи, будь ласка, як тобі далося рішення, як ти прийшов до ідеї, чому ти пішов? В якийсь момент стало зрозуміло, що те, що ми робимо на волонтерських засадах, треба, ну, хочеться вже переростити в щось більш системне. Ну, а Я не можу присвячувати більш ніж 24 години свого життя е роботі, тому що іноді треба ще е до дітей сходити, до дружини і взагалі поїсти. Е це по-перше, по-друге, я давно ходив там з ідеєю, всередині воно зріла ідея зробити. Е Щось принципово нове система, яка сама приймає рішення, системи систему, яка сама приймає лайфкрітікова е, рішення, е, і яка це робить правильно, яка це робить етично, яка це робить там експленем, був хорошому сенсі. І е, я, я знаю, що якщо москалі та китайці це зроблять нікого не питаючи, то в мене з моїм досвідом роботи в великих компаніях, комплайнсу з гаверментом є шанс е, долучитись до того, щоб ця система. Була зроблена правильно, і щоб я міг спокійно спати, знаючи, що має робити мене вже самого вночі не пристрелять. Тобто ти туди імплементуєш закони робототехніки зі. це прям наша біблія інституті, так, так, так. До речі, друзі, ось тут будуть посилання на попередні випуски, де ми говоримо і про етику в AI, і про використання бойових роботів і бойових комарів, от ну і всього іншого. Друзі, цього разу ми запрошуємо вас не просто донатити на фонд, а долучатися до другого сезону AI for Ukraine. Це серія воркшопів та лекцій, які організовує ai House разом з Rouge, де виступають топові спікери з компанії типу OpenAI, Google та інших, з своїми доповідями, і ви маєте можливість за донат для фонду Реактивна пошта. Приблизно в 10 доларів або більше поставити питання всім цим людям, послухати цікаві доповіді і дізнатися щось нове. Мені здається, це дуже гарна пропозиція, тому посилання на це все буде також під відео. Ти займався комп'ютер віженом. Відповідно, скоріше за все, стартап у тебе теж стосується uh, комп'ютерів. Да, давай спробуємо Так, що ми що ми робимо, що ми хочемо зробити? Так. Ми, ми будуємо систему, яка керує різного роду дронами. Яка керує їм одночасно, ефективно, і яка робить правильно та ефективно те, що складно вдається людям? Тобто ми не пробуємо замінити повністю людей. Ми дуже хочемо і цілимося доповнити людей там, де у штучного інтелекту класно виходить. Наприклад, з простого це використання всієї інформації, яка є, повна чи не тому що люди часто забувають або не думають. По-друге, це навчання, тобто навчити людей це дуже дорого і дуже довго, а заскейлити алгоритми на 100 Тисяч або там 500 тисяч дронів, або це дуже просто. По-третє, це експонабіліті та респонсабіліті. Тому що люди, особливо зараз, в тих умовах, в яких вони приймають рішення, часто приймають опереджені рішення, які потім не важливо пояснити. Там, формату Фігачим цей квадрат, тому що звідти, на, звідти нам вчора прилетіло. Не тому, що це зараз має сенс, а тому, що, тому, що було дуже боляче. Це певна правда на рішення. <правдане> в, <певному правдане> мірі. в ситуації, коли в тому квадраті вже 8 годин нікого нема, а в тебе боєзапасу залишилось Тебі на 2 дні. Це не дуже правда на рішення. Це так. Чому всі кажуть про те, що рої дронів будуть покрувати штучним туляк? Тому що синхронізувати між собою 50 людей, які будуть керувати кожен своїм безпілотником, неможливо, тому що вони просто не встигають між собою. Поговорити, як би якби класно, вони не були навчені. Для яєчки це дуже просто. Тобто комунікація між сотнями дронів і прийняття рішення автономне відбувається набагато швидше, хоча ці рішення можуть бути простіше, не такі ефективні, ніж між сотнями людей. Це так, ми пробуємо зробити систему, яка ми не, будемо, ми не плануємо робити. Своє власні рішення по комп'ютерному зору, я дуже хочу допомогти всім, чим можемо тим командам, які це в Україні розробляють вже два роки слава богу, і будемо їх використовувати. Або свої рішення там по якомусь там детектуванню, наведенню, чому ще ми хочемо стати таким кирпічиком, який інтегрується з одного боку в системи з системи ситуаційного бізнесу, системи прийняття рішення. З іншого боку, інтегрується з різного роду дронами. Тобто, ми для когось будемо платформою, хтось для нас буде платформою, і все разом це створить нову спроможність і буде працювати набагато ефективніше. Цілимося в 1 грудня в MVP, біжимо з усіх ног всієї своєї новичкої командою. Круто. Бажаю вам удачі і встигнути до 1 грудня. Да, треба... До речі, я, я пішов, пробачте в мене Тро, часу. Тут да, тут да, трохи да, очі да, червоні, да, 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 коди, то є. Да. Слухай, а раз ми вже говоримо про дрони. Я хотів поговорити про реп, тому що це невід'ємна частина дронів. Так. От. І як ви з цим взагалі справляєтесь? Тому що реп він наскільки з того, що я спілкувався з людьми, він з'являється, може з'явитися там в будь-якому місці, умовно, подавляти всі сигнали, там, не дивлячись, це свій дрон, чужий дрон, типу, щось летить, включили. А... Да, як кажуть хлопці на бойовому застосуванні, е, що з наш дрон не літає? Спитаєте у може, то наші? Вони кажуть, що не наші. А коли вони казали, що це наші? Да? Тобто е, я відповім. Там з двох перспектив. Перше, це про технології, тому що нете влаштований так, що в принципі багато проблем вже вирішено. Приблизно за 10 тисяч доларів. Тобі треба нормальний стільки зв'язок. Ти можеш пробувати зробити щось там на базі Wi-Fi, URWAN або чого завгодно. А можеш купити готове рішення умовно за 10 тисяч доларів або Сілус, або. Кіпрський стартапчик, до речі, я просто не знаю, наскільки хлопці хотіли, щоб я їх називав публічно. Або якийсь дорогий мікрохард, і воно в тебе вже більш-менш нормально працює. А ти хочеш мати нормальний сигнал GPS, ти або мучишся з чимось, або купуєш CRP антенну за там умовно 10 тисяч доларів, і ти літаєш GPS. -ом. Тобто, і таких рішень багато. там. А, з одного боку, з іншого боку, це погано скелеться. З іншого боку, якщо ми кажемо про автономію та про ефективне прийняття рішення, то ти як ми, будемо, як ми це вирішуємо? Це що дрон самостійно приймає рішення, що йому робити, коли в нього помінялася е, ситуація на нього е, і е, оперативна обстановка. Тому тут ми знаємо, що вчора роби не було, летіли, летіли, і, і внезапно всі прибори потухли. Що ми робимо далі? Е, якщо це літак, можемо просто спробувати пролетіти, тому що літаки набагато стійкіші, ніж коптери. Е, і, Коротше, виходячи з того, е, що це за тип дрону, які в тебе капасті, що в тебе там по батареї, скільки там тебе залишилось, всього ти можеш е, приймати рішення. Чи ти пробуєш пролетіти, вилітіти, повернутися, маючи інформацію про набагато більшу про поле бою, ніж те, що доступно тобі прямо з дрону. Тому що до цього ти мав зв'язок з центром, і до цього ти мав інформацію оперативну з інших дронів, з інших систем ситуаційної бізнесу, і від інших пілотів, а також від інших від розвідки. Тому в нашому кейсі відповідь це автономність, автономність, як вона є. Тобто дрон має бути достатньо. Не те, щоб розумний, але скоріше інтелектуальний, не дурний да, для того, щоб коли попав під реп, то такий АА, і все і впав. А якщо ми кажемо про більше рішення, то все залежить від того, якого це клас дрон. Тому не в півшках проблема вирішується. одним способом, вже доволі зрозуміли. Ретранслятори, напрямування антенни, і воно все працює. На важких дронах проблеми вирішуються або супутником зв'язком, або хорошим GPS, або інерціалкою. А та сама історія, хороша інерціалка коштує внезапно 10 тисяч доларів. І вона достатньо точна для того, щоб довго літати, годину-дві, і повернутися потім назад, взагалі без антенни GPS. А меж система між дронами? Це, В принципі, ну, якщо вони великі, то це може мати сенс. Навіть якщо вони не дуже великі, то це може мати сенс. Є, треба розрізняти комунікацію і навігацію. Тобто а, дрони одного з спілкуються там, через знову ж таки очевидне рішення, яке пробують хлопці використовувати. Це правильно, це вора, е, ну, в, різні, в різних варіантах виконання, або якісь рішення на базі Wi-Fi. Е, але воно не дає інформації про взаємне розташування дронів, що набагато важливіше. Тому зробити так, щоб один висів не заглушений і всім іншим розповідав, де вони. Це прям святий граль. Якщо, шановні слухачі, якщо у когось у вас є такий прямо стартап, напишіть, будь ласка, мені десь отут, отут чи отут. Будуть кому-координати, да. так. <ріст> так. Слухай, ну але ж це все одно, знаєш, це такий е, боротьба одного лома проти іншого. Тобто, придумали щось одне, з того боку, на жаль, придумують щось інше, яке да, в тій чи іншій мірі. І це ж дуже симетрична ситуація, тому що так само, як наша розвідка писаться в їх каналах, так і їх розвідка писаться наша Тут... Так. І от, власне, мене є питання. От зараз е, такий досить великий хайп навколо в піввідронів. Е, як ти думаєш, це. Ну, якби, що буде наступне за цим? Тому що очевидно, що якщо зараз уже хайп, то вже думають про якісь протидії, як їх збивати, знову ж той ж режереб, який там з'являється маленькому фармфакторі, факторі який їх не дозволяє долетіти там, і так далі. З одного боку розробляються, і ми бачимо то там, то там, то там, починаючи з фейкового відео про ізраїльську лазерну систему лазердом, дон е систему енергетичної, там подавлення або збиття дронів е чи то мікрохвильові, чи то лазерні, чи якісь інші системи. З іншого боку, я б сказав, що ми чомусь як е е е людство, ну. За виключенням, звісно, москалів, як здорове людство, не дійшли до того, щоб масово використовувати кінематичні системи збиття і побудувати маленький кулеметик, який буде збивати всі прилітаючі впівішки. Не тому, що це технічно неможливо, а тому, що це технічно складно. Тому що вам треба радар, який знову ж таки коштує. Ви не повірте, <свісно> ви не повірте, да. вам потрібна система наведення, яка коштує теж грошей. І це зліпити все можна, і системи такі існують, але вони коштують десятки тисяч доларів, не тому що Raytheon хоче на них заробляти на все своє життя. Але разом з тим, я хочу таку цікаву історію підсвітити. І моє теж відкриття, коли ми там прямо занурилися в мілтек після повного після початку повномасштабки, що існує. Індустрія е, в, існує мілтек е, мирного часу. Не так нормального часу, це коли в тебе о, ти щось підписуєш контракти, постачання чогось, о, ти вибираєш чіпи, якісь які до радіації, наприклад, там спеціальні мілітарі індекси, які тестуються за 10 тисяч доларів. За 10 тисяч доларів, да, о, які о, ці чіпи мають тобі. виробник чіпів має гарантувати і всього іншого барахла, Що ти там поставиш свої дрон, чи що завгодно, має гарантувати, що 20 років тобі буде винтажувати такі самі чіпи з таким самим індексом на такі самі підложці, і, і так і так далі. Ну але слухай, це ж не про маленькі компанії і стартапи. Так, це... Я ще я я, я, я сам. Про це. І саме тому у мілотак мирного часу маленькі компанії, як правило, не граються. І ти маєш підписатися на 20 років, що воно в тебе буде консервуватися, працювати. І потім, коли його підняли по твоєму двох протоколу, воно спрацює. І якщо. Е Показові якісь застосування, то воно не може не спрацювати в кого спасатись. А є мілотек мирного часу, коли все, що може приносити користь, має збиратися їхати на фронт і приносити користь. І якщо в тебе з 22 дронів два не долетіло, а ще два впало, а 18 чи 16 долетіло, то this is fine. Це абсолютно нормально. І це, це про все. Це про рушниці, про антидронові, про антидронові засоби, про засоби детектування, про все, що завгодно. Та взяти ж ті джейдам, там, де ми на просто звичайну бомбу вішаємо крила, і трохи. І під, під... скоріше роблять те ж саме, так. Да. Так, на жаль, роблять. На жаль, вони ще вміють зварювати технологію, вони ще не забули. Так, на жаль, так. Власне, якраз от. Хотів запитати, що там недавно була ініціатива, здається, від Victory Drones, що вони там навчали людей збирати ці FPV. І як ти думаєш, наскільки є сенс людям, які, от. Ну, Просто не, не варяться в цьому, але там ввечері сідати, збирати дрони і потім там за місяць зібрати 5-10 відправити. От. Чи є сенс в цьому, чи краще прикласти свої сили кудись в інше місце? Якийсь час я зрозумів, що в здоровій чоловічій компанії вже невдобно якось сталося зізнатися, що ти не робиш дрони, тому що всі роблять дрони. Тому з одного боку, з одного боку, це треба спробувати. Ну, і це, незважаючи на те, що. Індустрія швидко міняється. Ми входимо на масштабовані на широкомасштабне виробництво, насерійне. Зішки реалізимо, щоб ті компанії, які вже мають нормальне замовлення, проїхали на нормальне серійне виробництво, і це стало хорошим бізнесом. Реально, як кажуть наші інвестора, Україна зараз Америка 30-х років, коли купа інженерів і ніхто не знає, що робити. З іншого боку, ну якщо хочеться, чи мені. Тобто треба просто розуміти, що або ви заробите ефективно, тому що. Або ну, для чого ви це робите? Якщо ви хочете системно допомагати, знайдіть, комп... знайдіть команду, точно, якісь ваші знайомі, кум. Комп кума, там ну, друг чи подруга, хтось хто це робить, і спитати, чим їм допомогти, щоб у них стало краще. Вони вже пройшли великий шлях для того, щоб почати це робити. І як правило, у багатьох маленьких команд не вистачає дуже простих речей: Богатері фінансів, планування, project менеджменту відділу контролю якості. Ну тому, що це просто гаражне виробництво, і для того, щоб перейти на інший рівень і виробляти набагато більше, що насправді треба, то оці штуки їм дуже допомагають, бо люди. У нас дуже багато класних інженерів, але навіщо нам фінанси, ніхто не знає. А потім ОПА, у нас кешгеп і немає грошей на закупку чомусь, чомусь партії партію комплектуючих. Слухай, а люди, які розробляють це з нуля, все одно є такі команди, які там, не знаю, в них специфічні запити якісь. От, ну Або просто до них прийшов знайомий і сказав, треба, і вони там нікого не змогли знайти і починають з нуля це розвивати. Що б ти їм порадив в плані підходу до цього? Там, не знаю, брати якісь, е якісь плати, які вони можуть знайти, чи там все-таки шукати якусь команду, яка вже щось зробила. Чи... От, е ну, умовно там зібралося 5 людей, і такі, типу, до них прийшли знайомі і кажуть, нам капець, треба дрон. І... Робити? Ну, якщо вам капець треба один дрон, то просто спитайте, що саме їм треба. Потім перепитайте, який, що саме їм треба, який саме дрон їм треба. І третій раз перепитайте. Тому що часто є історії нам привезли десять де їх нам перепрошити. По-друге, якщо треба один дрон, то збирати, мабуть, його. Ну, ще раз кажу, зі здорового гузу немає сенсу, английс вам дуже хочеться зібрати дрон, тоді просто робіться. Якщо... Але з чого почати. Вікторія Дронс запускає, здається, 28 листопада, якщо не помиляюсь, треба глянути на сайті. Е, ще один курс, безкоштовний, відкритий для всіх по дронам, по аеродинаміці, по основам взагалі, Е, Треба почати з цього. Треба почати з того, щоб знайти якусь команду. Поряд, яка це вже вміла, і спити, прийти просто спитати, тому що є багато неочевидних граблів, на які можна понаступати. їх просто пропустити. Я поки доїжджаю, по Києву до роботу, я, я бачу там 10 гаражів, в які збираються дрони. Просто про це ніхто не знає. Uh, і у кожного з нас така сама історія. Тобто, якщо ви якимось чином ще до цього не дотичні, то точно хтось є, хто може вам розповісти, що з цим робити. Ну і вертаючись до Рибо, я не, не можу його лишити, просто. мені просто здається, що це, знаєш, якась така наступна буде штука, яка буде досить так серйозно впливати на всі події. Uh, Давай я спробую так uh, подумати. Ну, прямо окей, okay. uh -huh. the power, Тобто, що відбудеться? Uh, у нас з'являться дрони, uh, які будуть літати без GPS, без GNSS. -у. Тобто вони будуть літати за допомогою оптичної навігації, там, чого завгодно, мячиків, тобто, але GPS їм не, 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 не буде треба. Її них буде система, яка на протязі uh, дальності uh, дії uh, дрону буде забезпечувати цю автономність. Там, Львівська команда uh, розробляє прекрасну оптичну навігацію, наприклад, вона. Uh, Тобто пілоту уже в пілоту не треба нічого, крім очей і джойстика для того, щоб долетити mm -hmm. до цілі. Значить, дрон технічно теж спроможний. Е, перша точка. Друга точка канал передачі, та сама історія. Дуже скоро з'явиться дрон, який здатний сам піднятись, як е, що там у нас, Operation Flashpoint була гра з дрон Companion. здається, сам піднятись і, і виконати задачу. поставлену по розвідці, по враженню, по чомусь ще. І тому весь ото е, всього, що натягнули в на китайських підсилювачах він стане ні до чого абсолютно. Е, тому, і це буде якраз е, точка, де воно перейде на війну ребів та не ребів, тому що вже зараз насправді на гаряча ділянках фронта нічого не літає, ну крім захищених систем. А скоріш систем саме виявлення та знищення. І там от, і це буде наступний виток. Що роблять дрони, коли. Е, що роблять, і які саме ці системи, які пробують по дрону попасти з кулемету в автоматичному режимі по FPV дрону та по важкому дрону? Що роблять дрони, коли як вони пробують зрозуміти, що по ним зараз будуть гасити з кулемети і що їм робити з цим? Тобто ми переходимо до авіації 40-х років тільки в маленькому масштабі? У нас будуть червоні барони на дронах. Да, Це цікаво, цікаво. А що ти скажеш про. Ну, тобто, знаєш, е, можна концентруватися саме на дронах, на FPV або на великих, але ж є ще така штука, як от е, ці розумні снаряди, які теж, там, знаєш, міна, яка вилітає і розкриває крилки, і теж тут трохи під, під, підпрацьовує. Mm -hmm. от, е, знову ж таки, дешева плата. Якийсь компютер віжн, який розпізнає плюс-мінус там три об'єкти, аля там танк не танк. От, і, е, ну, умовно, напрям. Той чи інший квадрат. Угу. Наскільки це робоча схема? Я думаю, що максимальна робоча, по-перше, це якраз історія, яку ми проговорюємо на співбесідах. Ну, уявимо, що ми робимо дрона, або дрон або ракету, яка долітає по координатам приблизно в якусь локацію, а там по місці саме приймає рішення. Це з одного боку, суперечить доктрині НАТО. І в цивілізованому світі, яка зараз каже, тобто де факто, там дуже багато дискусій, все міняється. Ми там вже пишемо гайдлайни всі всім цивілізованим світом. Але вона зараз каже, що має бути human in the loop. тобто має бути людина, яка приймає рішення на враження це. Ні, ну Це класно, коли у них оці великі HQ 9, які літають, і вони сидять в Абсолютно. Аризоні в себе. Так, да, да, і приймають рішення на враження. Да. А, коли, а коли ти працюєш дроном по мінометчику, який в цей самий час працює по тобі, у тебе зовсім інша історія про це. Тобі хочеться кнопку нажати і, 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 і бігти в блендаж ще глибше. Да. Тому що, тому, чому? Тому що миша погризла кабель і ти не можеш винести пульт на НЛР. На ну, проза життя. Але це... Повертаючись до історії з дроном, який, е, е, який на останній милі доводиться сам. Якщо подивитись на реалі, то воно не сильно відрізняється від того, як насправді ну, знаєте, ситуація е, влупити градом по квадрату 300 на 300 метрів, за 15 км звідси, і відправити до дрон, це точність ураження буде. Я я ще дуже сильно по, по спорам, чого краще. Ні, ну слухай. В Раді там скільки 40 ракет, які. Кувати родемеш uh, uh, зовсім менше. Ніхто нього, ну, тобто, прямо... так, no, да, це, це таке. Е, я думаю, що це робоча модель. І ми до цього прийдемо. І та ж сама: наступна точка це точка, де ми вчимося потрошки як людство, і як окремі компанії керувати ефективно. Е, Ну, я не люблю слово «рой», але це індустрій тому, стендер, тому я компанію назвав Сформер. <свіс> Великою кількістю одночасно пролітаючих маленьких безпілотників. Проблема з ними в тому, що їм важко керувати, але їх дуже важко збити всі одночасно. Тобто треба система, яка ну, це класична історія з перевантаженням ППО. А тільки маленьких масштабах. Ми до цього теж десь підходимо. Тобто, Такі касетні дрони, як касетні боєприпаси, тільки, тільки, да. да, да, тільки з маленькими кривушками, так. Тільки з маленькими Мені здається, що в нас все йде по спіралі, знаєш. От, да. з, з одного боку, типу, якісь супернові технології, куча дронів, які літають, типу, ти з ними нічого не можеш зробити, а з іншого боку, це ж було вже. Це було вже. І очікуємо, знаєш, має бути з'явитися перший дрон Камікадзе, який насправді електромагнітна бомба. Має з'явитися там перший дрон Камікадзе, який насправді якась система оптичного засліплення, який просто там з хімічним зарядом, який дає всім очам. Ну, така історія. Типу, чому світова ша мова гранату, не може бути дроном? Або дронська сітве Напалма. Ну ми просто знаєте, граємося в поєднання з технологій, додаємо до них крилишки, джойстики і все інше. І Це і захоплююче, і дуже страшно одночасно. Ну, будемо сподіватися, що закони робототехніки не будуть працювати, і наші дрони не... рій дронів не з'являться, не додумають собі нульовий закон. <реш> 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 <Да>. <реш> Тому, шановні колеги, якщо ви розробляєте рід будь ласка, впевнитеся, що вони не вміють самі заряджатися, да? <реш> щоб, щоб, щоб час життя в повітрі був дуже обмежний. Да? <реш> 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 Добре, вертаючись до більш такої. Я, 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 я тільки зараз розумію, чому як, починаючи з якогось моменту в телефонах стали ставити батарейки, які не можна, не можна поміняти. Це все, все дуже smart. просто. Да. Oh, yeah. <laughs> От, повертаючись саме до стартапної частини, я хотів запитати, як взагалі розвивати такі хардвер, міл стартапи в Україні в 2023 році. Хардвер is хард, але розвивати хардвер і тек в Україні в 2023 році. Ну, складно боку, напевно, простіше, ніж там, в умовній Німеччині. І депенс, тому що, наприклад, ми якраз отримали перше фінансування, на тому тижні, прям хочу, можна собі, собі, собі похвалити, і всю команду, це величезна робота, насправді, і класна робота з фондом. Але коли. Цікава історія насправді. Тому що, з одного боку є новини, коли хтось там вийшов з OpenAI, взяв когось, хто вийшов Щі Shield.ai, і, не маючи нічого крім ідеї, підняли 25 мільйонів фінансування. Що там собі ліплять. І ти такий серйозно? А ми ж тут взагалі? А вони там, типу, всім розповідають, що вони максимально близько будуть до ОБЗ. Шо? Але з іншого боку. Є одна штука, яку я хотів би, щоб я знав, коли я це починаю. Це те, що взагалі і е, робота з фінансами мілтек стартапу, вона принципово інша, ніж у, ну, у звичних стартапів останніх років. Тому що і коефіцієнт, і coefficient, тобто твоя оцінка до ревеню менша, бо Мілтек це типу звичайний бізнес. Прям звичайний хайповий бізнес, вся модель, вона не про те. Тобто, як працює нормальний веб-бейст стартап образця 2021 року. Ти отримуєш мільйон від фондів, які вклалися Амазон, Google та хто небудь ще, і з цього мільйона 900 тисяч повертаєш знову Google Амазону за твій скелінг, за AWS, за все інше. Клас. прекрасно А потім ФРС піднімає ставку, і тобі більше не дають мільйон. Exactly. А, і, але, але ну тобі, там є ж багато і Роликів і історії про те, що це все дуже така гра про е, понзі з ким, про піраміду. Це має бути ріал бізнес, ви маєте розуміти, по-перше, як ви скейлитеся, По-друге, як ви робите е, гроші? Не в плані, як ви заробляєте супермільйони, а в плані тому, як ваша взагалі фінансова модель буде е, sustainable. Е, як саме ви будете і е, з ким підписувати контракти? Е, тому що я всіх закликаю будувати довгостроковий бізнес. Якщо хтось ще не помітив зараз, секундочку, листопад 2023 року, це й дощ довго. І на грантах, на волонтерстві, на чому ще ми не виграємо війну. Ми виграємо війну, тільки, якщо почнемо до неї відноситися, як до довгострокової історії, де нам всім треба гроші. Щоб мати команди, щоб мати закупки, щоб це було мова не про те, ні в якому разі, тому що. Часто кажуть сверхприбулі на війні, це дуже лімітована завжди історія, і мова не про заробити, мова про те, щоб у вас завжди були гроші на закупку наступного етапу. На закупку наступного етапу. Ну, там, мені здається, що зверхприбутки це можна говорити, якщо ти умовний рій метал. Як розконсервовуєш заводи, ти понаймаєш людей, в тебе уряд почав знову замовляти, і в тебе все класно. А я коли не знаю. Ти... Я, я просто дивлюсь, як, скільки зараз нам додається пройти комплаєнсу до всього того для того, щоб отримати ну, першонермальши під. Зважаючи на те, що ну, з одного боку, цього можна робити, це просто ми дуже правильні і ми переживаємо дуже за безпеку. І щоб наша система була зрозуміла користувачам. Важливо, зрозуміла, тому що це безпека. Коли дрон прилетів в тебе, тому що ти не зрозумів, що там кнопочка в інтерфейсі, це не проблема користувача, це проблема нас. Але. Ну, я так, мені не здається, що Мілтек в світі? Ну, тобто взагалі, за скільки я знайомий з цією темою, я не бачив жодної компанії, яка б мала саме великий прибуток від Мілтеку. Це скоріше. Ну, ну як це... же ці історії про те, як, як цей Локід Мартін наймає цих інженерів з пенсії, того, що там. Щось вже забули, як виробляти, <плес> та, таки, типу. так так саме це. Вони мають ну, Це, це ж якраз та історія, що це дуже довгі розробки, довгі системи. Там вже забуває два роки тому, коли Конгрес пішов врахувати, що у них там з атомною, з атомною зброєю, виявилося, що мікроплівок вже нема, вони розсипалися, людей нема, компаній нема, нічого немає. Типу є блоки, які взагалі не зрозуміли, як, як обслуговувати. Це дуже складні системи. Тому да. так. Істо... Ну, друга, друга точка це. Інкорпорація, тобто треба зразу зрозуміти, що до цього треба відноситися як до ну, здорової бізнес-моделі. Зрозуміти, де ви зареєстровані, чи це Україна, чи це Естонія, чи це Польща, чи це Штати, і робити все для того, щоб. По документам, по всьому, воно все було зроблено правильно, і були всі тоді з самого початку. Як каже мій кофаундер, Алекс, якщо ви пробуєте підняти мільйон і не плануєте витрати 50 тисяч доларів на юристів, то вам мільйон. Це мейк sense. Це в принципі дуже навіть make sense. Слухай, а далі, якщо розвивати ідею і скелитися, як ти кажеш, то ми приходимо від дронів, які літають в повітрі. До е, дронів, які займаються розмінуванням на землі, до дронів, які там плавають і знаходять е, інших е, людей там, де вони не повинні бути. Е, Мені три рази, якщо вже таке є, не можу не спростувати, не підтвердити. Я, власне, до чого? Якщо, значить, подумати про скейлінг і подивитися на всі інші, ну, у нас ж потреба не тільки в знищенні, а, власне кажучи, ще й в якомусь відновленні інфраструктури, то ще є, там, не знаю, розмінування тих же полів а, і так далі. Наскільки ти бачиш тут ймовірним і доступним використання якихось засобів штучного інтелекту? А скажіть мені, де його не можна використовувати, або де від нього не буде бенефіту? Ну, ні, ну, умовно, як... так, ти можеш, не знаю, купити три трактора, почепити на них два я, ключі щас, щас, і поїхати, я, я, а я формулюю. Я, я, я тут дуже підтримую цю точку, тому що там вже ми в комітеті по роботі з штучним інтелектом бачили декілька проєктів, формата на виділення, проєктне виділення безумних грошей на штучне інтелектів розмінування якоїсь там. Ну тобто, project, саме прожект українські, як вони є. Тому я, як людина, яка багато років працює з штучним інтелектом, скажу вам, що не кажете, штучний інтелект це. Та інтелект, якого там нема, якщо там написано, і і воно все просто, понятно, зрозуміло. І, і при, приклад з трактором і великим травом це прекрасна ідея. Е, трактор, він, мабуть, не дуже потрібен. Unless, ну, це захист людини, щоб не було, щоб перенести ризик, ризик з людини на, на, на железяку, яка класно скелеться. Розмінування відновлення. Е, точно ну, є, по-перше, і стартапи, і компанії і готові рішення, які з допомогою дронів дуже класно бачать зміну, тому що перед тим як розміновувати, треба розуміти, що ти розміновуєш, і підтверджувати безпеку чи небезпеку тих чи інших регіонів. Тому що об'їздити навіть там тисячу тракторів, всі наші сотні тисяч квадратних кілометрів нереально. Тому мапимо, їздимо, мапимо, їздимо. Слухай, наскільки оця тут була теж ходила картинка, що дрони з тепловізором бачать міни. Ввечері, тому що вони нагріваються за день. Давайте почекаємо ще буквально два тижні на сході випаде сніг і подивимося всі на цю картинку. Е, ну по-перше, це правда, тому що це, це ж правда, тільки якщо вона не закопана. Мені здається, що е, пан чмут на якийсь поплав, розказував що це дуже локальна історія. По-перше, зважаючи на те, що там стоїть, да? тобто, якщо це якийсь пластикова пластиковий жабка, то її, понятно, не видно, тому що теплоємність у неї, ну, тобто, чисто фізично, вона її температура, коли заходить сонце, буде відрізнятися від землі, але вона буде приблизно з такою ж скоростю оголоджуватися і потім нагріватися. Тому на тепловізорі цього не буде видно. А особливо на тепловізорі, який зазвичай висидить на шадронах, це не є флір за 30 тисяч доларів з класною роздільною здатністю. Це дуже. Дуже печальна картинка, якщо на нього дивитися. Тому так, я скоріше вірю в історії з або спектрографами, або з радарами. Це може, ну, ми пробуємо зараз експериментувати з СВЧ-радарами для того, щоб мати і локацію, і мати і підтвердження, ну, і профіль землі. Будемо знати, наскільки воно працює для об'єктів, які знаходяться на 5 сантиметрів нижче рівня ґрунту, а не на поверхні. Дуже цікаво. Це прям цікаво. Ми можемо. Є ж ця тема з цими з уголками, як вони називаються. Ну, коли люди ходять там воду, шукають вербовою гілочкою там чимось ще, може, так щось таке. Рамочка, рамка іскателів. Це знаєш. Просто кількість, кількість. Ми тут uh, всі закликаємо вчити фізику, uh, і, вчити, і вчити фундаментальні науки і не займатися незрозуміло чим. Uh, от uh, тому все, що вкладається в рамки шкільного курсу фізики, воно має працювати. Все, що не вкладається, зазвичай воно не працює, якось так. Життя біль, да. <реш> да. Тому що кількість насправді геніальних ідей, які я почув, це. я... За останні там, півтора року ми допомагали різним стартапам е, перевірити, розробити, бо щось вона зашкалює після кожного, як правило, після кожного. Е, да, мені навіть пічили ідею в таксі. Е, формата моя донька займається дуже важливим проєктом е, е, пошуку мін, здається, за якимось там ультразвуковим відгуком, там, в залежності від фази вони. Ну, то є то повна діч, але на такому серйозному обличчі мені це збігало, що я кажу. Ну, ось вам мій запасний телефон. Напишіть мені, будь ласка. Тільки виписі мені, будь ласка, з машиною. І ти давно номер, тебе не існує. Пробачте, власник, номер, мій, який закінчується на вісім. Але реально було страшно, що мене зараз. Ну, дядька великий був реально. Каже, ви ж там. да, Це хороша історія. Повертаючись до теми, крім того, по-перше, у нас є. Дрони, які їздять, дрони, які плавають, і так само, крім е, прямої, нашої основної задачі по е, перемоги в тій війні, нам потім треба робити моніторинг, нам потім треба робити патрулювання, нам потім треба робити картографію і знову нам ж таки. треба скейлитися. Слухай, Я думаю, що з нашим досвідом і з кількістю стартапів, які цим займаються, в принципі, можна буде. Планувати не, не просто там займатися патрулюванням, а постачати комусь іншому. Ці всі Тут, Тут є цікава історія, Чим... мені з тим часом складається враження. от Я прямо так максимально складається, нічим не підтверджені враження, як там, що у нас ще деякий час, там, півроку, може рік, буде перевага того, що ми на фронтірі цього всього. Тобто, дійсно, time to, time to field у нас 30 хвилин. Ти зараз mm -hmm. щось придумав, через півгодини ти можеш це, ну, це перевіряти. Поки ми тут вирішуємо свою проблему, захищаючи світ москалів, світ в тому числі не сидить на місці, активно вивчає все, що нас відбувається, і в спокійному, як ти кажеш, сидячи у себе в Аризоні, спокійно будує некзен next залізу, next-gen дрони, mm -hmm. які літають, їздять, повзають, плавають і роблять все, що завгодно. І... Переваги цієї через рік в нас вже не буде. Тому, якщо ви робите щось дуже прикольне новоційне, робіть це ще два рази швидше. Тому знову ж кажу, дякую, я пішов працювати. У нас тут, до речі, десь тут буде випуск з Михайлом Кольцовим, який розказує, як встигати всього побільше, коли в добі всього 24 години. Тому можете подивитися, і там притом техніки, які навіть не включають в себе депривацію сну. Дуже корисно. Так прям хочеться згадати тему про шкільний курс фізики, да? <laughs> а що так можна? От. Е, ще хотів тебе запитати, наскільки інвестори, які вкладаються в мілтек стартапи, зараз відрізняються від цих інвесторів, які в 2021 році вкладали веб-застосунки. Е, ну, вся індустрія, по-перше, дуже. Помінялося за моїм враженням. Е -е, ще раз У мене немає там прям широкого досвіду зараз по інвесторам, тому що в основний фокус це те, щоб е -е, це піліть, піліть, піліть. Але е -е, там всі пережили хайп в 2.0, всі, в принципі, пережили вже хайп LLM е -е, е -е, е -е, е -е, і Чаджи е, -е Тут, з одного боку, коли ти зранку читаєш одночасно дві перпендикулярні статті в Бізнес-інсайдер з Економіст, одна пише, що е, Сакс е, оновив прогнози, він тепер прям класний, ну прям вообще класний, що ми майже до пред 2008 року повернем, повертається світова економіка. А з іншого боку, чуваки, які пишуть, що тут у нас з лейбор маркет в Штатах все погано, і тому рецесія прямо як ніколи швидко. Ви якось між собою, поговоріть, не знаю. Ну, в The Economist пише залужний, тому можна довіряти. І це означає, що інвестори насправді дивляться на ну, те, наскільки ваша модель реалістична. Тобто, е, І наскільки те, що ви робите, воно є реальний бізнес, а не ну, саме інвесторська е, піраміда. Е, якщо це є реальний бізнес, ну, тобто, у нас виглядає так, що. В принципі, те, що ми хочемо зробити, ми б зробили і на свої гроші на ревеню, але ми зробили його влітку 2024 року. Mm -hmm. А це дуже пізно. Ну, як завжди, в принципі, інвесторські гроші дуже часто. Вони просто да, дають тобі так. додаткових. Да, так, тому що у нас, у нас є платформа, на яку ми зараз отримуємо перший контракт і ми порахували бізнес-моделі, але ми хочемо зробити її зараз. Тому нам треба грошей, щоб донаняти швидко людей, заскалитися і швидко, перевірити MVP. Це нормальна позиція. З цим нормально працювати. В цілому. Я б сказав, з того, що я бачу по Україні і там по, ну, не те, що по ринку, а по командам навкруги. Як правило, команди не беруть фінансування. От, наприклад, вчу багато історій, формату є Бриван. Бриван дає 25 тисяч доларів. Це грант, це не ну, є інвестиція. Тобто, це просто грант. Е, і його можна достатньо нескладно отримати, якщо у тебе ну, просто нормальна здорова ідея. Люди за ним не йдуть, тому що, да як це в сенсі? Це просто ж, це так ж, дають? Просто так, та ні. Потім податково пройде. А хто це? Це Бриван? Це, типу, це, в смыслі, це державна, типу, кон... Ні, ви що? І хлопці з Берліва, які займаються пошуком якраз, тому що них дуже просто кіпіай насправді роздати гранти. Ну, не тримати, а роздати гранти. Вони кажуть, ми не можемо дати грошей нікому, тому що ніхто не хоче брати. Ну, от така історія. Потім в чатах виробники дронів каже, ми вчора отримали грант. Це такі, нічого, і скільки ви так да кажете, потому, що за місяць отримав, все дуже швидко, було дуже класно. Просто, ви просто не пробували. І е, така сама історія з іншими е, е, штуками. І, але дуже часто, як правило, команди RD, команди інженерів, які от, мене, мене тіпили дуже, коли кажуть, от, ви робите, що ми робимо, такий-то дрон. Там, так, зібраний з Аліекспресу, але з парою інновацій, які прям прикольні. Каже, супер. У мене просто запитання до вас, як до команди. Шо, скільки ви зараз їх виробляєте? Там два чи три на тиждень. Що вам треба для того, щоб е, виробляти їх 300 на місяць? Ну там 100 на тиждень, і ти очікуєш, що тобі скажуть там ну грошей, понятно. Грошей, щоб закупити обладнання, грошей, щоб mm -hmm. найняти людей, грошей, щоб закупити склад, щоб якусь побудувати працівку. Або хтось каже скілів, мені треба операційний директор, мені треба там ну, менеджер по закупках, мені треба бухгалтер, фінансист, економіст, комплайнс, тому що в мене я хочу вийти на контракт з СЗІ, а там треба багато бумаг робити. І це дуже спрочна процедура. Насправді можна підписати контракт з СЗІ. Просто треба хотіти цього робити, а людина каже. Людина не каже, мені треба гроші, мені. Людина на, на, на запитання, що вам треба, вона каже: А нафіга? Ви ну, типу, а навіщо мені виробляти 400 дронів на місяць? І ти такий: блін, <laughs> і все в руки опускається. Не, ну, Слухай, на таке питання важко відповісти насправді. А на що ти тоді два виробляєш? Ну, ми там своїм, от якраз той історії, знаєш, ти. П'ять хвилин тому мене запитував. Прийшли хлопці і кажуть, що треба дрон. Mm -hmm. Тому я б тут сказав, що треба дуже добре розуміти, на що я роблю. Але якщо ти не хочеш виробляти більше до дронів на місяць, навіщо ти прийшов шукати гроші? Ну кеш геб закритий якийсь або що ще? І... Але були дві. Дві чи три абсолютно прикольні команди, які от я дуже пам'ятаю, коли кажу, мені треба обрати на директора, фінансиста, бухгалтер, тому що це моя слабка сторона. Е, і мені треба сюди грошей в склад, щоб я не від тижня до тижня намучився. І я прямо не зовсім інший рівень веду. І це, це класна відповідь. І це питання до того ще раз, що допомагаєте командам, коли ви бачите тим, тим ким ви вмієте. Багатьом туба богатирів не вистачає Нормально. Ну прямо так. Людям з четвірки теж є де зайнятися. До речі, таке питання з приводу складу, закупок і так далі. Чи бачиш ти сенс в тому, щоб частини, які от, умовно, закупляються китайські, та, там, з Аліекспресу і так далі, виробляти самому? Виробляти самому системну, так. Да. Ще раз, ми в стані. Ну так, я маю на увазі прямо. Ми цей, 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 ми в такому стані, ну, не те, щоб ринку, а взагалі, ну, індустрії, скажімо так, виробництва будь-яких дронів, коли ти можеш брати будь-який кусок цього там delivery pipeline, manufacturing pipeline, і робити в ньому щось нормальне. Тому що попит величезний не все. Якщо ти зможеш побудувати е, фабрику паровництва акумуляторів або невеличкий е, повороництво акумуляторів, ну я так спеціально трой, там... Да, — винців нормальних. Е, тим паче, що для, для неочікувано великої кількості застосувань, нам не треба суперкласний карбоновий гвинт. Нам треба дуже простий пластиковий гвинт, тому що кілометр полетіти, а потім все йому й, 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 він не переживає більше одного виліту, він треба. То треба це робити. <свісно> і чим Америка 30-х років, і це буде мати сенс. Так само в Софту. Багато команд не розуміють, що робити софтом. Тобто, у нас є дуже багато класних інженерних команд, які руками вміють в гаражі збирати конструктора з Алікспресу з готових модулів, з готових трансмітерів, з готових моторів, батарей. Всього що з ними робити? Потім От наступний рівень, щоб цей дрон став розумним. Ну, типу, давайте поставимо малінку і туди щось накатимо. І там починається вже, ну тобто ніхто не знає, що робити з софтом. І ніхто не розуміє, що можна просто позвати у цих хлопців, там, зайтішників, і вони зроблять щось, що насправді зовсім по-іншому. Буде застосовуватися на полі бою. Туди треба йти. Ми саме тому почали. Насправді, ми поки там шукали свій, свою ідею саме для інвестування, ми почали писати платформу для того, щоб можна було просто взяти зашифровану, готову платформу з відеострімінгом, з готовим обновленням, медиками, моніторингами і поставити на дрон, і вона буде літати. Хочете, пишіть потім свої, хочете користуватися нашою. Тобто, таке, бо цього дуже не вистачає. І, та теж саме питання. Бачите кусок, який вам здається, що зроблений криво, скоріше, за все, криво таке зроблене, тому що у нас вся індустрія така. Ну, робіть там щось, що ви можете робити класно. Ну так, і потім якось це стандартизувати. Е, так, ти Біляє. бачиш, ми, ми, ми в класному, абсолютно, позиції, коли те, що те, як ми зараз працюємо з, в широкому сенсі зі стандартами, те, як ми працюємо, наприклад, ну класичний приклад Тельта, зараз розвивається дуже класний проєкт iStar, і те, які будуються стандарти комунікації, з одного боку команди орієнтуються на стандарти НАТО, щоб бути комплеєнт і була нормальна інтероперабельність. З іншого боку, там дуже багато штук. Які, ну, Типу, проект Drone ID існує стандарт НАТО на свічу для дронів. Ну, типу, він застарів років на 20. Тому він ну, просто тому він класний, він дуже хороший. Походить, але... Ще, якщо там... На дроні взагалі немає, ні ні, ні чужий маячка. Типу. <свілляє> там, ну, там, типу, там дрон, це 25-метровий рептер 9 умовно, на який можна поставити нормальну систему трансмітера свій чужий. Нам це ну, понятно, що не підходить, ні, нема куди. Тому, у нас, тому ми зараз створюємо там, як країна свій проект який... Скоріше за все, стане основою для такого ж і рішення в НАТО. І таких маленьких прикладів дуже багато. Це круто. Це круто. Це коли ми пишемо: от, дуже класно, коли ми пишемо: ми зараз зійшли до того, що нам треба інтегруватися в нашу першу МВП. Я питаю казу, колег по індустрії, кажу: дайте, будь ласка, як там, ну, що там бізнес-стандартів є, і вони кажуть: так, ось тобі документ. Почитай його спочатку, ось потім приходять. І вже. Я відкриваю 502 сторінки умовних позначень різного роду військ, різного стану там, типу всіх об'єктів. Я кажу, дякую. Ну що ж маєш? Обнялись, поплакали, пішли як Гео Джейсон, Геоджейсон. Геоджесон це one лав. Ж, знаєш, Я його люблю, і ненавиджу, да. хейт сторі. Так. Знаєш, ти оце кажеш про Америку 30-х. Це раніше казали, що Київ це новий Берлін, а зараз всі накупили Арок, і мені здається, що Київ це новий Остін. Та, ми, в принципі, тоді пригород Києва це новий Техас, е мабуть, Та-та-та. саме так. От. Ну, будемо сподіватися, що в нас ще з'явиться якийсь свій Генріфорд, який е е зробить е десь під горою в Карпатах е здоров'язний дерев'язний і будемо кліпати там андроїдів, які будуть йти е е е куди нам треба. Правильно, тому що нам ще цю Брянський район, Чернігівської області ще перепахувати, засівати, в доворят приводити, туди людей страшно відправляти, там кажуть, що їх. Це... Це... Якийсь із злочинні, може, я не знаю, що. Щось поробу так. А Ще тебе хотів запитати: взагалі, які у вас плани з цим стартапом на довгий період? Там, умовно, знаєш, як де ви бачите себе через 5 років? Ти і... на свободі. <ріст> <ріст> Ні, насправді, це частина. Тут ми будували всю стратегію і відповіді на запитання, що ми робимо, що ми не робимо, від того, що я. Я, як будь-який нормальний стартап, Я мрію про те, що через три роки я зроблю мільярдний екзит або в Boeing, або в е, Кід Мартін, або, Кід -Мартін, або ну, може, в Ухрбрнпром, я не знаю, там, або КБ Антона, щось таке. Щось. Я дуже оптиміст з цього приводу. Прям сподіваюся, що воно все. Uh, все, все кудись да вийде, або кудись да витягнемо да його. Да. І тому звідси, і, і, що рубрика совєтів, звідси плануйте свою стратегію, свою ранде еволюєшна, і скільки вам треба грошей, якраз від екзіту. Що для того, щоб через три роки ви змогли зробити екзит за мільярд, це означає, що через два роки у вас буде бути отакий ревеню, а тут такий, і як ви до цього будете попадати. І ця штука прям дуже сильно прочищає мізок. І кажеш, отак, от значить, лазер фокус тепер стало зрозуміло, чому. Ну, тобто, умовно, треба все робити системно. Власне кажучи, якщо підсумувати. Так, да, як, як, як в школі, так. Да. Да, да. <головік> да. Да. Постійно стикаюся з тим, що є класні команди, класні стартапи в Україні, які бояться, які бояться, що розказати про те, що вони роблять, поділитися тим, що вони роблять. І кажу: камон, народ, нам до, там, до конкуренції три роки після перемоги. Ну, тобто, індустрія та ринок без. Безнадійно далекий від того, щоб якось від чого щось ховатися. До нас приходили хлопці з радіозв'язку, у них не виходило щось зі стрімінгом. Ми вгатили стрімінг декілька десятків тисяч доларів, щоб зрозуміти, щоб пройти на дуже просте рішення, яке працює. І я кажу: ось у нас зроблено так. Ну, хочете купити ліцензію? хочете, ми покажемо, як воно зроблено, тому що нам ще ну, нам, нам перемагати. І. Я не розумію, ну що так дуже так по-дитячому не розумію, чому так важко розказати про те, що ти робиш, і, і поділитися якимись своїми штуками, які ти накопав. Або ну... Ну, мені здається, нетворкінг в цій е, ніші він прям е, дуже рішає. Того, що всі, всі зробили там, десь шматочок, там десь шматочок, і якщо це якось синергічно з'єднати, знаєш, то воно хоч ну, значно швидше вийде готовий продукт, ніж. Е... Да, приїжджав е, до нас, кажуть, декілька місяців тому один відомий інвестор, і він прямо питав: каже: я подивився на всі ваші команди, чого ви придурки, одне з одним не розмовляєте. Що мені з вами зробити? Все, от все, що треба зробити, це просто щоб ви. Ну, тому що вам цього не вистачає. От тут є класна команда, яка це робить, вам цього не вистачає. Це понятно, що вони між собою слабо інтегровані, але як мінімум можна експертизою поділитися. Да, тому, Будь ласка, говоріть одне з одним. Да. Добре. У нас Мотиваційний спіч, да. Стартапдей. У нас далі бліц. Це такі питання, на які треба швидко відповісти. Ну, не так і ні, але знаєш, типу там. Окей, okay, окей. Okay. Яка ніша в українському Мілтек ще не зайнята? На твою думку. На мою думку, не зайняті всі ніші, тому що ну, рішення, які б щось надійно закривали, ну, навігація. Ну, типу, що можна би сказати, от просто візьмемо цих чуваків, і це топ-1. Нема. Ну, я не бачу. Okay. Беріть, робити все. А, в чому ключова відмінність а, менеджмента Мілтек стартапу і просто стартапу? Е, О, Боже. А, це реально лайф критика система. Е, тому. Тому підходити до ризиків. Ну, у тебе не є ризик, що у тебе закриється компанія, закінчиться гроші, або там хтось буде нещасливий, якийсь кастомер в Аризоні побачить свої акції, кнопочка іншого кольору відпишеться у тебе. У тебе ризик того, що людина, з якою ти вчора розмовляв, її не стало. І це... це зовсім інший підхід. Хоч ми до цього, в принципі, на жаль, на, на, на привики жалі звикли. Куди рухається використання штучного інтелекту в нолтек? No Якщо казати про те, що не є суперпрожектами, а те, що є реальні застосування, то це якраз про систему самостійного прийняття рішення. І, і е, воно йде, е, ми ще вчимося. Ми на доволі ранньому етапі ми ще вчимося, як індустрія, склеювати між собою там target detection, decision making і взагалі попасти дроном в танк без підсказок оператору. З одного боку, виглядає так, що це дуже проста історія. З іншого боку, оце відмінність ризики та вимоги до точності набагато більші. Зараз це мені здається трошки переоцінена тема, тому що виграє той, хто навчиться запускати 100 дронів за хвилину, з яких 80 попадають, а не той, хто буде вміти запускати 10 дронів, з яких попадає 100%. Все просто. Отут ми десь зараз на перегонки. Тому, мабуть, цим відрізняється, що нам дуже треба скелити прості. Рішення з не ну, так. Тобто, і, і, і це штука, яка перпендикулярна НАТО стає, тому що вся західна історія про те, що це в тебе комбінована, інтегрована система ППО, ситуаційної обізнаності, засоби враження, планування, розвідки, підтвердження. Вся ця штука, а нам просто А нам треба якось не те, що просто, а нам до цього треба доліпити а тепер окей, а, це, а тепер це ще й масове, масове застосування невеликих. Якихось доволі простих систем. От кудись він туди їде. Е, цікаво, хто перший. Ну так хто перший зробить яйку, яка робить в півдроном, ну, нормально робить в півдроном, ну, так само, як людина, е, яка буде реально працювати. Цікаво, хто перший зробить яйку, яка нормально робить пачкою, великою пачкою дронів. Буду щасливий, якщо це будемо, ми. Буду насправді трошки менше щасливо, якщо це зробить хтось інший швидше нас, слава Богу. Ще раз кажу, нам роботи, Особливо, роботи щоб це тут, не, не, бо... не зробили з іншого боку. Вода, воно давно існує з іншого боку. Просто є ряд об'єктивних причин, чому воно не доходить. Я ж кажу, я впевнений, я, я вірю, я типу, спеціальний не губів. Я вірю, що Термінатора китайці вже зробили. Це не rocket science. Ну, тобто, зараз це не є rocket science. Е, е, На жаль, е -е... ну, але ж не цього, не з рідкого е -е... металу прострілюють да, і да, заливають. Да, да. Це це... Зробили, але не пов... Зробили, повністю, але не з рідкого металу. Да. Зробили класно, але горизонт завалений. <ріст> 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 да. заваліде. Да, да, <ріст> да. Що ж, дякую, Сергію. Дякую, друзі. На цьому, я думаю, ми закінчимо наш випуск. Я ще раз нагадую, що посилання на фонд реактивна пошта, який допомагає нашим артилеристам в описі під відео, і допомагайте хто скільки може. І цей випуск він став трошки таким сумбурним, але ми дуже старалися поспілкуватися на досить чутливу тему, не сказавши нічого, що могло б якось допомогти не нам. Дуже дякую за, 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 за те, що запросили. І так, да, дійсно, ми трошки про мілотек, трошки про стартапи, і трошки про не можемо не підтвердити, ні заперечити. Тому да дуже дякую.